Вітаю! Львів сьогодні – це старовинна архітектура, затишні кафе, трамваї, багато-багато людей, і так виглядає місто вдень. І на перший погляд здається, що тут все як раніше, немає війни, протікає спокійне, мирне життя. І лише сирени протиповітряної безпеки нас повертають до реальності. До речі, вони стали тут набагато частішим явищем і лунають переважно вночі. Ось декілька днів тому ми просиділи у підвалі з 2 години ночі до 8 години ранку. Крім того, до міста приїжджає все більше і більше людей. Тож ріелтори кажуть, що є реальний дефіцит квартир, кімнат, які здаються в оренду. Проте зазначають, що ціна на квартири, кімнати залежить від совісті господарів. Бо можна знайти квартиру, наприклад, за 5-6 тисяч гривень на місяць, а можна знайти квартиру за 1000 гривень на день. Тому все залежить від того, як якісно ви пошукаєте і як якісно підбере ваш ріелтор вам житло. Тепер щодо продовольчих магазинів. Продукти є. Порожні полиці лише достояли цукор, сіль, гречку знайти важко, проте булгур, кускус без запитань. Велика рідкість – це також чай та кофе. Крім того, порожні полички із товарами першої необхідності, наприклад, зубна паста, щітка, рушники, постільна білизна. Тобто видно, що люди біжали, приїжджали сюди з маленьким рюкзачком із самим, із найнеобхіднішим, тож взяли з собою маленьку кількість речей. Також тут діє сухий закон, тож алкоголь ви зараз тут не придбаєте. Хочу також зазначити, що тут є деякий дефіцит ліків. Аптеки працюють у штатному режимі, проте, наприклад, я шукала йод більше 2 днів. І замовила його, бо так купити просто це неможливо. І всі фармацевти кажуть про те, що ліки є, але краще їх замовляти, бо якщо ви прийдете, наприклад, у другій половині дня, то вже необхідного не знайдете, тож краще замовити і вже там через день-два придбаєте все, що вам потрібно. Як ситуація буде розвиватися далі, ми будемо спостерігати з вами разом, тож слідкуйте за новинами. Всім нам мирного неба та до зв'язку.